Прогноз погоди на неділю, 2 квітня. Схід сонця 6 година 26 хвилин, захід 19 година 24 хвилини. Місяць у раку, 7 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури -3.1 в Миколаєві був зафіксований у 2003 році, а найвищий +22.5 у 1975 році. А ось якою буде погода 2 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 2 квітня 2017 року у Миколаєві та області на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Вітер південний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищиться. Станом на 2 годину дня в місті сягне позначки 771 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишиться низькою – 44%. В Миколаєві нічна температура +5 градусів, а в день +14 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується від 4 до 7 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +9, +15 градусів. Це був прогноз погоди.